Зараз викладач технічного коледжу Ігор Капаціла розповідає студентам про побудову фільму та сюжет. Вам треба врахувати. Студент із Маріуполя Ігор Мітропольський на Західну Україну приїхав вперше. Хлопець уже навчився монтувати відео. Підбирати правильний ракурс, як правильно розташовувати світло, яка камера краще підходить для зйомки у денний період, яка краще вночі підходить. Також я дізнався, як створити доступний контент на YouTube. Третьокурсниця Дар'я Іванова відеоролик зніматиме на тему «Захід і Схід разом». Ми думали, що все буде дуже складно, нам буде дуже непросто переходити на українську мову, тому що ми в основному розмовляємо на російській, але нас зустріли, ми були дуже вражені, як нас зустріли. У нас основна тема являється «Захід та Схід разом». Це дуже важлива тема, і хотілося б її повністю розкрити, те, що ми разом і немає ніяких схід та захід. У Маріупольському будівельному коледжі навчається 470 студентів. Заклад знаходиться за 13 кілометрів від Новоазовського району, де проходять бойові дії, розповів директор цього коледжу Антон Білай. Це як такий подих на 10 днів. Більшість дітей ніколи не були взагалі на Західній Україні. Тому, відповідно, вони хочуть побачити культуру, побачити архітектуру. Освітній проект організували, щоб поширити українські традиції для молоді Сходу та відволікти її від війни, розповідає заступник директора технічного коледжу Ярослав Шевчук. Протягом цього часу ми познайомимося з традицією, з культурою Західної України. Ми відвідуємо унікальну нашу унікальний маленький Єрусалим, це місто Кременець, місто Львів, місто Збараж, де можуть познайомитися наші гості із культурною спадщиною нашого українського народу, нашого Галицького краю. Грант на суму 21 599 доларів виграв освітній проект у єдності «Майбутнє України» благодійного фонду «Частинка добра» спільно із технічним коледжем. За грантові кошти придбали техніку, за допомогою якої діти вчитимуться знімати відео, розповідає директор цього фонду Оксана Редьква. Ми знаємо, що Східну Україну заселяють багато рускомовного населення, тому ми хотіли, щоб цей бар'єр трохи скоротився. Американська програма, я думаю, нам в цьому допоможе. І для того закупили для них 32 ліцензійних версії програмного забезпечення, відеостанцій, на яких вони можуть працювати і отримувати свої знання. Протягом тижня вони зніматимуть відео та монтуватимуть його. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини.